А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Доброго вечора. Час новин у марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Українські захисники відбили атаки ворога біля Соледара, Майорська, Зайцевого, Бахмута і Первомайського. Збило літак Су-25. 5 безпілотників уразили 5 російських пунктів управління та 3 склади з боєприпасами, повідомляють у вечірньому фронтовому зведенні Генштабу. Росіяни не можуть просуватися і щільно обстрілюють позиції наших військових по всій лінії фронту, застосовуючи й ударні дрони. Сьогодні зафіксували понад 50 вильотів, а також цілять по цивільних житлових будинках. За добу здійснили 2 ракетних та 6 авіаційних ударів, понад 20 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Постраждали понад 15 населених пунктів – Запоріжжя, Миколаїв, Очаків, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка. По 3-4 ворожі штурми за день зупиняють наші захисники на Бахмутському напрямку. Росіяни кидають свою піхоту як гарматне м'ясо. Без документів і права на відступ. Усе, щоб захопити Бахмут, але це їм не вдається із кінця весни. Як відбувають регулярні атаки, воїни розповіли нашій Тетяні Наконечній. Багнюка міситься під колесами, обліплює скло військової автівки. Ніяк інакше, окрім польової ґрунтовки, на передову тут не доїхати. За вікном миготять розбиті хати, де колись жили люди. Відстань до фронту можна рахувати не кілометрами, а гучністю вибухів. Що ближче, то сильніше здригається горизонт. У лісосмугах неподалік працюють наші танки і артилерія. Глухі розриви, то ворог насипає у відповідь. Людська психіка, вона звикає. Тобто, якщо перший день страшно, другий страшно, то через тиждень ти вже майже ці звуки, вони якось так на фоновому режимі. При зустрічі воїни передусім проводять короткий інструктаж. Як будемо чути свист, тоді будемо падати. Який ще не раз згодиться. Я не знаю, можливо. Можливо, їм якось більше нашкати на своїх людей. Що це було? Воїни з позивним «Моряк», незважаючи на той свист, продовжує нашу розмову. Для нього навколишній шум – то дрібниці у порівнянні з двома нещодавніми боями, коли на їхні позиції поперла московицька піхота, яку прикривали усі наявні у ворога калібри. І особливо важко, коли на протязі бою по радіостанції передають там хтось 200-й, хтось 300-й. Бій ведеться, продовжується і надалі. Ти, окрім того, що маєш їх стримувати, ти маєш якось витягувати хлопців. По хлопцях, навіть ті, хто поранені, продовжують також стріляти. Моряк дивується, як зміг тоді вижити, коли у повній темряві під вогняним дощем із чистого поля витягав 2 поранених побратимів, які вже кілька годин чекали на порятунок. І одного ми знайшли у нірці. Тобто невеличка така копанка. Інший знаходився трохи далі з 2 кульовими пораненнями в нозі. Коли ми його витягали, попали під кулеметний вогонь. Як потім виявилось, він лежав 15 метрах від орків. Росіяни тоді пішли на прорив, бо вирішили, що в наших піхотинців саме ротація відбувається. Насправді то підкріплення підійшло. Вороги прорахувалися і поплатилися. Посадка була вся усипана. Тілами? Да. От так подивилися, їх лежало там тільки, поки могли дійти, там чоловік 30, мабуть, може і більше. Багато було хто ще ранений. Вони своїх кидають. Вони йдуть, вони просто йдуть, вони не без документів йдуть, без нічого. Вони просто один автомат, бронежилет і все, і вони погнали. Чужинська піхота, що суне хвилями по 10-15 чоловік, відчувається, що не навчена, певнять наші захисники. І видно, командири їх зовсім не бережуть. Військовослужбовець, якщо чує, що біля нього десь приходить там міни 82 чи 120, навіть там в 5-10 метрах, він відповідно буде вже ховатись. А тут таке враження, що люди взагалі не розуміють, що відбувається. Це говорить про те, що або людина під впливом якихось психостимуляторів, тобто вона не боїться алкоголю або наркотики, або в них просто немає дороги назад. Швидше, документи в карманах. Наші хлопці знаходили 200-х, ті, що ближче до нас, в них при собі немає документів.
Вони худі, без зубів, з татуїровками. Більше за все, що це в'язні. Окрім в'язнів, яких загарбники кидають у бій як гарматне м'ясо, на Бахмутському напрямку підмітили наші захисники, воюють і професійні найманці. Коли руські війська наступали на Харківщині, ми давали їм відпір, там у них 200, 300, вони зразу відходили. Тут більш всього, що, як кажуть, вагнерівці. Тобто вони пруть. Якщо брати, наприклад, я командир підрозділу за свій підрозділ, то ми в день буває там до 20-30 просто орків вбиваємо. Перевага безумовно за нами, але співвідношення військ десь 1-3. Майже 4 місяці загарбники пнуть жили, засипають тутешні поля своїми боєприпасами і тілами. Але бодай підійти до Бахмута не спромоглися. Вони нічого не досягнуть, тому що в них немає ніякої мети. А ми захищаємо свою державу. Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти СІТІВІ. Єдині новини. Близько 9-ї вечора окупанти вкотре обстріляли ракетами Харків, випущеними з російського Білгорода. Пролунали 3 потужні вибухи. Ворог знову обстріляв Холодногірський район, повідомили в облвійській адміністрації. За попередньою інформацією, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У деяких районах міста зникла електрика. Пошкоджено також зв'язок із лінією екстреної допомоги за номером 103. Медики готові приймати виклики за номером 112. Човном у цивілізацію. На Харківщині жителі населених пунктів, які півроку пробули в окупації, евакуюються, як вони кажуть, на велику землю. Єдиний безпечний шлях – через величезне Печеніське водосховище. Рятуються родини з дітьми, пенсіонери і ті, хто пережив страшні муки полону. Це жителі Вовчанська, Хотімлі та невеличких сіл. Їдуть, бо бояться повернення російських катів. Шлях суходолом небезпечний і може тривати понад 5 годин. То що ви нині єдиний доступний транспорт? Репортаж зі Старого Салтова Тетяна Доцяк. До повномасштабної війни Старий Салтів був заможним селищем. Берег Печеніського водосховища, його називають Харківським морем. Дорога земля, бази відпочинку. У сезон тут збиралися десятки тисяч туристів. Росіяни захопили Старий Салтів у перший день війни. У травні українське військо з боєм звільнило правий берег. Лів лишався в окупації, а за ним Вовчанськ, десятки сіл і селищ. Зайти важкою технікою окупанти не могли. Міст через водосховище зруйнований, тому здалеку накривали Старий Салтів шквальним вогнем. Протягом майже півроку дістатися з одного берега на інший було неможливо. Он там стояли окупанти і з усієї можливої зброї обстрілювали Старий Салтів. І лише коли Збройні сили України погнали російську армію за Парєбрік, ось тут Печеніським водосховищем пішли перші човни. Да, які гроші? А звідки людей зараз гроші? Хто молока передасть, то, ну, все по-людськи робимо. Щодня Антон робить туди-назад десятки ходок. Тут немає зв'язку, тож зазвичай люди, що опинилися по різних берегах водосховища, заздалегідь домовляються про зустріч на дамбі. Ось пастор церкви передає на лівий берег гуманітарну допомогу. Коли по той бік стояли окупанти, розповідає, люди потерпали без харчів і медикаментів, але допомогти не було змоги. Росіяни стріляли в усіх, хто наближався до дамби. Ось бачите машину, білий квадрат. Вона заїжджає знизу і починають обстрілювати. Не виключив телефони, геопозицію і авіарежим не включив. Все, тебе накриють навіть в лісі. Це було не раз. Ось чоловік уже півгодини чекає під рясною зливою. І коли по той бік дамби з'являються діти, радіє. Каже, це мої. Буду зустрічатися з сторони Волчанська. Мама, папа і 4 дітей. Велика родина в один човен разом не вміщається. 4 дітей, багато сумок. Щойно Збройні сили України звільнили їхню Лосівку, одразу вирішили евакуюватися. Понад півроку фактично виживали в окупації без харчів і ліків, а Ігоря російські кати загребли в полон. В одну з найстрашніших катівень на Харківщині, яку окупанти облаштували на Вовчанському агрегатному заводі. Звідти, розповідає чоловік, багато хто не повернулися живими. Він пробув там 44 дні. На руки одягали провода, на пальці одягали, сюди-сюди одягали, на ухо лише прищепки одягали, ну, це током били. У мене, ну, десь неділі півтори, ну, я був весь синій. Били так, що, я думаю, вже і вб'ють. Ну, і деяких я знаю, що від тіля не вернулися.
Катували тільки тому, що атовець вимагали, щоб здав побратимів. Погрожували взяти в полон дітей, а найменшому Максиму всього 5 років. Врятувався дивом 10 вересня, коли Збройні сили України підступили до Вовчанська, полонених відпустили. Через катівню пройшов і ось цей чоловік Сергій, також атовець. Нині рятується разом з дружиною, сином і 7-місячною Веронікою. Молоко пропало, питання забивали, як могли. Потом в окончании мужа забрали на агрегатный завод, потому что его сдали, что он служил, был в АТО. Доправити харчі та евакуюватися по воді людям допомагають поліцейські. Іноді, коли нікому гребти, самі беруться за весла, розповідає слідчий Ігор Харченко. Згадує, як вперше після звільнення привезли в Старий Салтів гуманітарну допомогу. Селище зруйноване на 80%. Людей майже не лишилося. Не мали змоги виїхати до міста Харків, купити собі необхідні ліки, продукти харчування. Ми здійснювали супровід та привозили сюди людям. Дуже критично, оскільки логістики з цими населеними пунктами зовсім не було. Нині човен чи не єдина можливість дістатися з одного берега на інший. Шлях в об'їзд тривалий, до 5 годин, і небезпечний. Можуть траплятися міни, а в лісах ховатися ДРГ. То щодня тут по обидва боки збираються жителі. Іноді у чергах збиралося до сотні. Виїжджають люди, що дочекалися звільнення своїх рідних міст і сіл. Однак бояться лишитися, аби туди знову не повернулися окупанти. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини. Коригувальника дронів «Камікадзе» по півдню Одещини затримали співробітники Служби безпеки України. Ним виявився житель міста Рені, якого завербували російські спецслужби на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік розвідував місця дислокації наших армійців, збирав інформацію про кількість особового складу та військової техніки. Також російський агент вивідував інформацію про об'єкти критичної інфраструктури у сфері тепло- та енергопостачання. Чоловік передавав дані своїм кураторам через анонімний телеграм-канал. Радбез ООН зібрався у Нью-Йорку для обговорення російських псевдореферендумів в Україні. Запланований виступ президента Володимира Зеленського по відеозв'язку. Засідання зібрали на вимогу делегацій Сполучених Штатів та Албанії після звернення України. Заслухають доповідь заступниці генерального секретаря ООН із політичних питань Розмарі Ді Карло. Країни мають розглянути проєкт резолюції із засудженням дії Росії, згідно з якою Рада безпеки не підтримує застосування сили для перекроювання кордонів. Шансів ухвалити резолюцію практично немає, оскільки Росія, як постійний член Радбезу, має право вето і блокує такі рішення. Варварські та геть безглузді з військової точки зору ракетні обстріли Запоріжжя росіянами тривають. Наче за розкладом затемна ворог поціляє по цивільних об'єктах, завдаючи подекуди значних руйнувань. Сьогодні вранці ударили аж 10 ракетами по інфраструктурі та вдруге понівечили готельний комплекс у Центральному парку. Минулося без постраждалих, а напередодні розгатили гаражний кооператив на околиці міста. Наслідки атаки далі в сюжеті. 4:25. Чітко перший взрив, він був найсильніший. Біля дивом вцілілого гаража пана Володимира справжній локальний армагеддон. Величезна вирва та потрощений надрузкий бетон. Російська ракета понівечила тут із десяток боксів. Порахуйте, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, більше 10. Степана Михайловича росіяни позбавили гаража. На місці його автівки нині шмат бетону. Та чоловік тішиться, що встиг прибрати звідси свій ланос після ракетного удару. Дах рухнув згодом. Тільки вигнав машину, поставив, подійшов, коли шум, крик. Вот это все рухнулось. Я не знаю, як мені повезло. Його сусід із гаражного кооперативу Володимир каже, йому не втямки, навіщо росіяни вгатили сюди ракетою. Не долетіла, мабуть, туди, куди мала летіти. Після удару він ще не заводив свої старенькі «Жигулі», не знає, чи досі справні. Тож нині для водія – моменти істини. Можна виїжджати, тільки я, так тебе їхати. У пана Степана нині інший клопіт, яким коштом лагодити розбити росіянами гараж. Якщо средства дадуть. Будемо сподіватися. Машина ж то треба стоять. Загалом в ніч на понеділок російські варвари випустили по Запоріжжю кілька ракет, як і зазвичай гатили по цивільних інфраструктурних об'єктах. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Більше 40 військових моряків, які захищали Маріуполь, уже півроку у полоні. Це моряки з пошуково-рятувального судна «Донбас».
а також малих броньованих катерів «Лубни» та «Кременчук». Їхні родичі не знають, де вони та в якому стані. Майже половину з них Росія навіть не підтверджує. А тих, кого вносять у списки для обміну, викреслює. Родичі полонених моряків довго боялися розголосу, але нині у відчаї вони таки розповіли свої історії. Спілкувалася з ними Христина Гавриш. Ким би я не був, не я в себе вдома. І я не зрадник. Це Олександр Бойчук, легендарний командир мінного тральщика «Генічеськ». Старенького, але гордого, як і його екіпаж. Вони добряче позлили окупантів під час анексії Криму. Не лише не зрадили присягу, а й намагалися прорватися та забрати судно. Окупанти обіцяли Олександрові золоті гори, аби перейшов на їхній бік. Але почули теж, що згодом від захисників острова Зміїний. Колись ми були братськими народами, а зараз ніж в спину, то вже це не по-братськи. Зустрітися знову з окупантами Олександрові довелося у Маріуполі. Ще з грудня він вирушив туди із Бердянська виконувати бойове завдання на пошуково-рятувальному судні «Донбас». Спочатку всі ж знаходилися на кораблях, змушені були їх залишити і підпорядкувалися Національній гвардії. І вже з Національною гвардією спочатку знаходилися в порту, а потім вже обороняли місто Маріуполь. Дружина Олександра теж військовослужбовиця. Каже, на зв'язок під час боїв чоловік виходив рідко. Вони були під постійним вогнем окупантів. Востаннє чула його у березні. І 19-го останній був зв'язок, що залишилися тільки стіни. Ми будемо виходити з оточення і все. Закінчилися бойовий комплекс, закінчилося все. Після цього 6 місяців пекельної тиші. Півроку мовчання. Півроку у полоні близько 40 моряків із Маріуполя. Частину з них Росія досі не підтвердила. Їхні сім'ї за ці півроку стали як рідні. Підтримували одне одного та боялися вголос кричати про своє горе, щоб не нашкодити. Але терпець урвався. Ми не можемо вже більше мовчати. У нас душа кричить, розумієте? Ми не можемо більше мовчати. Звільніть наших чоловіків. Чоловік Валентини – Дмитро Климович, старший помічник командира судна «Донбас». Вони жили у Маріуполі. У день повномасштабного вторгнення Валентина була на 9-му місяці вагітності. Дмитро сказав тікати. Я на 9-му місяці вагітності з двома сумками в пологовий і з кутом. Свого сина, на якого так чекав, Дмитро іще не бачив. Хіба ось це фото, яке Валентина надіслала з пологового. Нині Тимофійко вже навчився казати «тато». Мама! Тато, йди, каже. Тато. На свого тата чекає і син Євгена Мартинова. Востаннє родичі чули його теж іще у березні. Тоді він говорив не про себе. Попросив виїжджати з окупованого високопілля, що на Херсонщині. Кричав, тікайте. Він уже знав, що ми окуповані. Ще дуже страшно, що він ще й переживає за нас. Їм вдалося втекти і врятуватися від окупантів, а Євгенові – ні. Я сама осталася. Це не важливо. Без кола, без двора, без транспорта. Це не важливо. Важливо, щоб сина повернули. Родичі у відчаї. Вони зверталися до Червоного Хреста і навіть до ООН. Але ніхто не може сказати, бодай, чи живі їхні рідні. Ти не знаєш, що з ним. Ти не знаєш руки-ноги на місці. Чи він взагалі живий. Ми не знаємо того, повірте. Там, ну... Від них можна очікувати будь-чого, ви ж самі розумієте. Чи є хоча б якийсь шанс на звільнення їхніх чоловіків, татів і братів, ідуть запитувати у координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Після двогодинної зустрічі виходять зі сльозами, але з міцнішою надією. Про них пам'ятають і роблять усе, щоб повернути героїв додому. Ми нас обнадіяли, і я вже з вірою про те, що ще чуть-чуть і вже... Повернуться всі наші герої додому. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV. Єдині новини. Це все, що встигаємо розповісти.